Друзі, прийшов час дарувати подарунки. Ми всі разом збирали 400 тисяч гривень на пікап для підрозділу «Ясні очі». Дякую вам велике за це, ми це зробили дуже швидко. Відео передачі можете зараз побачити. А от саме ці подарунки від наших хлопців. І у нас все як завжди. Було 183 донатори, ви можете побачити всі їх. Ми відкриваємо з вами генератор рандомних чисел. І зараз будемо вирішувати, хто отримує подарунки. Генеруємо. Перший у нас номер 93. Шукаємо. Номер 93. Це у нас Леон 2690. Вітаю вас. Ось ваш подарунок. Далі. Далі у нас генеруємо. Номер 178. 178. Це у нас 178. Богдан 1954. Дякую вам великі. От ваш подарунок. Далі генеруємо. Номер 104. І так, номер 104. Це може бути мій, але. Леон 2690. Я вас щиро вітаю. Ось ваш подарунок від хлопців. Дякую вам велике за те, що долучаєтесь до зборів.